Обласна рада в облозі. Протестувальники зажадали позачергової сесії. У Чернігові після невдалої першої спроби штурму губернаторського прихистку мітингарі вирішили змінити дислокацію та тактику. За два кроки від ранку облдержадміністрації за розвитком подій спостерігає Алла Скорик. Відволікаючи маневри, поки чернігські правоохоронці готувалися відбивати штурм облдержадміністрації, мітингувальники мирно і без крові зайняли приміщення облради. Охоронці, їх тут було не більше десятка, опору не чинили, бо навіть більше. На мітингувальників тут чекав приємний сюрприз – чай із лимоном. Керівництво облради запевняє, що вони зараз дійшли згоди з опозиційними депутатами і готові піти на будь-які поступки. Ми зробимо все, щоб людям було спокійно, затишно, тепло. Щоб головне, щоб не було ніяких провокацій. Мітингувальники зайняли 6 поверхів приміщення, розмістилися на лавах у коридорах. Люди домовилися не заходити до владних кабінетів і не псувати майно. Щойно за вікном люди помітили загони тітушок під керівництвом міліції, і настрої дійсно погіршилися. Справді бачили тут якісь загони дивних людей, так? Так, люди, кількість цього біля 20, ходять туди-сюди, заходять, виходять з будівлі. Спортивної статури. Якщо людей спробують примусом відтіснити з цього приміщення, вони кажуть, нічого, перейдуть до облдержадміністрації. Щоправда, як це зробити, важко собі уявити, то приміщення охороняють силовики з кількох областей України. Від учора там заварені вікна і двері і забарикадовані мішками з піском. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини.